Парафія церкви святого Йосифа Обручника, що за адресою 5000 Норс Камберленд в Чикаго, щиро запрошує 18 та 19 серпня на традиційний щорічний фестин «Юктоберфест». Смачна їжа, розваги, ігри, лотерея та головні гості свята Ігор Богдан та Тарас Чубай. В суботу 18 серпня о 10 годині вечора на забаву запрошує гурт «Рандеву». Всі зібрані кошти підуть на відновлення храму святого Йосифа Обручника. «Юктоберфест-2012».